Ми колективи солідарності, група, яка допомагає антиавторитарним бійцям та бійчиням, що боронять Україну проти російського вторгнення та допомагають людям, що постраждали від війни. Річниця повномасштабного вторгнення російських військ в Україну стала для нас точкою відліку. За цей час ми стали свідками жахливих подій, масових обстрілів, смертей, поранень та руйнувань цілих міст. Ми втратили друзів, товаришів та родичів. Російська армія окупувала Бахмут та Авдіївку та продовжує тиснути на Покровськ. Мирні міста зазнають обстрілів щодня, від FPV-дронів до авіаційних бомб та ракет. Руйнівна машина Росії тероризує та вбиває українців. Тому як і в перші дні, так і сьогодні ми не можемо лишатися осторонь. Протягом року українська армія вела активні бої під Авдіївкою, Кураховим та Куп'янськом. Захищала Херсонський і Запорізький напрямки. Здійснила прорив у Курську область. І у всіх цих боях приймали участь антиавторитарії, яких ми підтримуємо. Ми безмежно вдячні всім бійцям і бійчиням, які чинять опір російському вторгненню. За рік, завдяки вашій підтримці та підтримці партнерів, ми передали 9 машин, що допомагають виконувати бойові завдання, 10 систем РЕП для захисту від дронів, генератори та зарядні станції, щоб забезпечити електроенергією в польових умовах, тактичну медицину, одяг і засоби балістичного захисту. У 2024 році ми почали допомагати ще 15 антиавторитаріям, які долучилися до Сил оборони. Ми підтримуємо постійний зв'язок з бійцями та бійчинями, які долучилися до боротьби раніше, і все більш актуальними стають питання демобілізації та реабілітації товаришів, які зазнали поранень та травм у цій війні. Це окреслює перспективи нашої подальшої діяльності та один з напрямків, на якому ми плануємо зосередитись. Окремо важливою є передача знань і навичок, набутого бойового досвіду тим спільнотам, які можуть зіткнутися з необхідністю захисту від вторгнень та нападів у своїх країнах. Наша мета – не лише підтримувати військових, а й робити їхні історії почутими, передавати їхній досвід тим, хто його потребує. Ми б хотіли вшанувати пам'ять полеглих товаришів у цьому році. Владислав Юрченко, Пірат, Руслан Скрипаль, Терещенко, Роман Легар та учасники спільноти Харків Хардкор Груп. Але для нашої спільноти були і радісні події. Після більш ніж 2 років ув'язнення з військового полону повернувся Максим Буткевич, наш друг і товариш. Я Максим Буткевич, я журналіст, правозахисник, антимілітарист і людина з антиавторитарними поглядами. І на даний момент я офіцер Збройних сил України. Я ніколи не думав, що я стану військовим, я ніколи не думав, що я опинюся на лінії фронту, але нам довелося захищатися. На жаль, у червні 22-го року я і частина мого взводу потрапили до полону, до окупаційних військ. І наступні 2 роки і 4 місяці мого життя я провів в полоні на окупованій частині Луганської області України. Я був свідком катувань, принижень, побоїв, застосування електричного струму, моріння голодом і інших способів принизити людей, підірвати їхнє здоров'я і розхитати їхню мораль. Обміняний у жовтні 2024 року, але ті, з ким я перебував в неволі, дотепер лишаються там. І я прошу не забувати про тих, хто залишається в полоні, як військовополонених, так і цивільних, які незаконно утримуються Російською Федерацією, а їх набагато більше, ніж військовополонених. Будь ласка, говоріть про них, пишіть про них і наполягайте на тому, що вони мають бути звільнені. Окремий напрямок нашої роботи – це FPV-дрони. За останній рік нам вдалося зібрати понад 200 дронів. Це стало можливим завдяки підтримці та кооперації з чеськими ініціативами Solidrones та Resistance Support Club. Ми навчилися паяти, збирати, прошивати та тестувати дрони. І наразі готові ділитися цими знаннями з іншими. За минулий рік ми провели 2 майстер-класи з паяння, після яких до нашої майстерні долучилися нові люди. Війна триває і ворог невпинно просувається, через що життя на прифронтових територіях стає дедалі складнішим і небезпечнішим. Просування ворога також спричинює постійні хвилі
переселенців, котрі вимушені залишати свої речі, свої домівки, рятуючи себе. Тому ми не перестаємо допомагати громадам на сході, котрі потерпають від російської агресії. За 2024 рік ми здійснили 6 поїздок до прифронтових територій. Кожна з таких поїздок це тонни гуманітарних вантажів з побутовою технікою, одягом, продуктами харчування, засобами гігієни та іншими речами, необхідними людям. Також ми насилали палети гуманітарної допомоги, які на місці роздавали наші партнери. Чим ближче до лінії зіткнення, тим більше покинутих котів та собак, і тим складніше небайдужим людям опікуватись ними. Тому в кожну поїздку ми брали з собою сотні кілограмів корму та передавали його притулкам і місцевим зооволонтерам. Давайте поговоримо про глобальний контекст. Світ входить в режим турбулентності. Зростання популярності ультраправих рухів, повернення Трампа до влади, новий етап ізраїльсько-палестинського конфлікту, падіння режиму Асада. Всі ці події демонструють, що світ стає все менш передбачуваним, а авторитарні сили продовжують посилювати свої позиції. Саме тому ми не очікуємо від майбутнього миру та спокою, як би нам цього не хотілося. А припинення вогню, навіть якщо воно станеться, означатиме для нас лише новий етап діяльності. Ми плануємо підтримувати наших товаришів і товаришок у Збройних силах, допоки це буде необхідно. Допомагати бійцям і бійчиням з відновлення. Разом організовувати курси та тренінги з тактичної медицини, інженерної справи та управління дронами, в тому числі і для іноземних товаришів. Продовжувати підтримувати громади, які постраждали від війни, та боротися за справедливу відбудову країни. Разом з нашими партнерами з профспілок захищати економічні інтереси робітників. А також боротися проти ультраправих сил, які, як і в інших країнах, прагнуть прийти до влади. Лише конкретні дії, а не ефемерні пацифістські слогани, допоможуть антиавторитаріям посилити свої позиції в післявоєнній Україні. А світовому лівому руху відмовитися від давно застарілої картини світу, де США і НАТО – це єдиний імперіаліст, і бути готовими до викликів часу. За всі ці роки наш колектив та бійці, яких ми підтримуємо, отримали неймовірну підтримку від партнерів, друзів, людей, яким просто не байдужа наша ситуація. Ми дуже вам за це вдячні. Наступний рік буде нелегким, але ми готові до цього. Дякуємо, працюємо далі.